Зайдіть до найближчого залу, і
ми знайшли дивись. Там просто коли ви будете читати пошуки, вам треба знайти і просто їх подати. А ми завдання вирішиться потім дати. Де було сердце? Вот она, болотка. Просто зайти в кошик, які порахували. Тут не завдання так. Просто Може, тут ще один нюанс, можливо, для всіх. Тобто просто додаємо кошики. Не завдання, просто кошики. Як воно називається? Я смотри, як воно. Тепер обережно заглянуть у величезну діаграму, що ховає від нас усі подібні. Скільки ще там знаходиться, що їх світить кошиків. Ось таку рослину, яку би знайшли там. Подаріть їх тут дуже добре. Хоча світ вийшов, то ближче подивіться. Я знайшов. Знайшов? Поки. Отримане число – це номер секретної вітрини. Йдемо к вітрині номер 5. Клима. Чебрець, 5, стадіоза, 6.
де гриб, оцей грибковий. А от хоріол різнобарвний. Пройдіть вперед у бік довгого коридору і таку кількість кроків, яку отримали попереднього завдання. Отже, ви в потрібному місці. А для нього ви маєте знайти наступну підказку. Вона тут по позиції вітрини. Рекомендую обстежити простір. Недалеко від неї, чесно. Недалеко від самої вітрини. Не більше, ніж метр від неї з обох боків. Трошки її необхідно знайти.
Так,
Thank you.